раді, він чомусь виграє. Ти такий дивишся, ой, так тут же хороша гра для ШД, виявляється. Я коли чую, тут хороша гра для ШД, я такий, а яка погана гра для ШД, от мені цікаво. Ні, ну там коли дуже багато стрибунців, але навіть в таких іграх в лейті він впоратись може. Ну, тут вони зробили, подивись, як гарно. Геловінський сетап. У нього паличка стрічить з ока. Так, бан Ерспіріта, дійсно, слухай, інчу забанили, ШД забанили, клок залишився. Бач, всіх не перебаниш, коротше. Три з чотирьох сапів, все одно всіх не перебаниш. Так, і там, окрім цього, досить великий... Але пул. Цікаво, що, бачиш, вони дійсно інчу вище рейтять, ніж клокверка. Хоча у клока він рейт дуже пристойний, коли дивилися останнє там було. У нас ще й Monkey King кулі, якщо що, лишається. Це також. Слухайте, Ліон ще дуже популярний нині. Ліон прям і Тундра активно пікали Ліона, і Бібі полюбляють взяти. Ліон ясно. Ну, от Шадоу Демони сеф пішли, врешті-решт. Ліон дійсно з'являється, 19-19 статистика. Дійсно, на цьому турнірі багато Ліонів, багато Муерт. Причому Ліон грається на дві позиції взагалі, і на п'ятірці грають, і на четвірці. І виглядає непогано. Почали трошки більше статів збирати на початку. Драми частенько купують на Ліони, і потім тільки виходять в щось далі. Слухайте, але я б сказав, якби це ми були десь раніше, то, звичайно, я б сказав би, там, що можна про Рубіка подумати, але нині настільки рейтять лінії, настільки рейтять силу мідгейма, що про Рубіка трошки забули, тому Худвінг. Тому дійсно Худвінг. Мені не дуже подобається Худвінг. Ну, це знаєш, це більше от просто по кайфу. От кайфово тобі, і ти береш. Ну, можливо, вони превентивно якийсь брейк собі забезпечують з такого. Демедж Вуглінг гарний, лінія вона стоїть якісно, і гіро одразу беруть. Це більше мої вподобання якісь, знаєш, тому що все ж таки, ну от є герої, яких підбафували, які себе демонструють з кращого боку, а Худвінг... Це трошки от вже з минулого, як мені здається. Якщо ти мене запитаєш, якщо Кріт грає, то тоді питань немає. Але якщо от порівнювати, наприклад, для мене от Худвінг, Дарквілоу і Снепка. От для мене і Дарквілоу, і Снепка більше за Худвінг. От особисто мені теж більше вони подобаються. Дарквілоу, так, але я ж кажу, я Муерта зараз сильно. Ну, Муерта, бач, в вані просто, ми кажу, з того, що залишається умовно. Та що, ну, то ніби клок, ні? Може ліч якийсь хіба? Якщо не клок. Популярність набрав ніби. Я взагалі не впевнений, що це Ліон на 4. Ну, має бути, має бути 4, для Сакси. Ніби. І тоді, так, да, дійсно, клока треба брати. Ну, може вони подумають, хіба, знаєш, Сент-Кінга змістити. Якщо що, ми бачили, Шторм з'являється. Так, не подумають вони на це. Тундра пікали Алхіміка прям в багатьох іграх на ФП. Це топ-1 героїв. І впевнені були в цьому виборі. Тут ми бачимо, що ластпік залишають для Найтфола. І обрали Таска, а не Клока. Окей. Цікаво насправді, тому що тімфайт виглядає ліворуч дуже сильно. Праворуч є, правда, чим відповідати, там тікати в випадку критичної ситуації, ми сліпо тікаємо. Треба я сказав насправді, що зліва дуже сильний тімфайт. Мені здається, навпаки, що зліва більше по мапі хочуть грати, Тундра не битися. Мені здається, що більше там Шторм залетів, десь Ліончик підключився. Ні, ну вони все разом збираються. І по двоє вони хочуть підемо. Вбивати. Ой, Ембер. 7-4, до речі, статистика та хороша. Та, вони але пікали. Це... От саме в драфт зліва, мені здається, це дуже поганий вибір прям тут. Ну ти граєш на Ембері в Шторма. На лінії вже не сильно приємно. Коли ремнанти почали бігати, взагалі не сильно прикольно стало на мілішниках стояти. По-друге, тут є і Ліон, і Сент-Кінг, і насправді Тусік тебе також може законтролювати. Тут гра прям важка, мені здається, для Ембера. Треба герой для Найтфола, для Тундри, і залишається герой для Мієро у ББ. Блокується Морф, про кого я хотів поговорити, тому що дуже круто він виглядає. Там з варіантів, насправді, що, якась темпларка? Луна ще. Разор би я ще подумав, насправді. Разор прикольно виглядає. Разор? Ну, думаю, що ні. Вони активний драфт взяли. Мені здається, що можна спробувати. Думаю, що Луна може бути це. Просто ще один бан, якби я вже наперед думаю, що там може, якщо бан Луни буде. З такого цікавого.
Марса. Так, поки герої для П'юра блокують Марса, і насправді залишається не так багато опцій. Ну, Дум Марс... в пулі. Ви блокуєте Марса, Дум в пулі. Може, Дума приберемо, ні? Ну, або Кентавра, якщо ти боїшся саме тімфайт аспекту більше. Десь сюди тікати, бігати. Взагалі, зараз Магнус популярнішим стає в пабліках. Ну, Магнус міг би бути. Ні, Дума приберемо. Дума все ж таки приберемо. Ну, є Магнус, є Кентавр, є Магнус, є якісь... Так, Кентавр мені більше. Ну, Брістал залишається як опція. Ой, я не думаю, що Брістал це вихід, їм треба тімфайт все одно. Ну ліворуч на тебе просто побіжуть вперед. І от що ти будеш робити драфтом праворуч? Ти такий, о, клас, у мене Нага, у мене Гудвінк, у мене Ембер. А тімфайтитись ми як будемо? Тобто треба якийсь герой, який це все зв'яже. А Брістал буде пшик-пшик-пшик. Ну, пшик-пшик-пшик і на 22-й напишемо GG. Угу. Ну, тоді дійсно Кентавр, Праймал залишаються. Валора, насправді. Плюс не слід забувати, що ліворуч ще є Last Pick. Тобто тут взагалі ситуація така несприємна. Ти сліпу п'якаєш, вони не бачать, проти кого вони прийдуть. Валора як варіант, Медуза в бані, так, і... Момент істини. Ну, з нейтральних Кентавр, напевно, я не знаю, з таких нейтральних. Взагалі там ще Енігма, якби є. Що можна сліпу взяти? Для Мієро. Гудвінк не подобається, мені Кентавр мені не подобається тут, я скажу чесно. Я от навіть не розумію, що я хочу бачити під те, що Булік напікав справа. От я навіть не розумію, що це має бути за оффлейнер. Ну, Валора. 6-13. Просто лінію беруть. Не знаю, ну якийсь Драгоннайт може з'явитися. Взагалі без проблем ліворуч. ДК непогано виглядає. Він лінію з Валорою непогано стоїть. Там вона почне накручувати її стан. Луна та сама. Луна, та, збиває теж показав. Прокрутку бімом. Та вона просто краще. На що той ДК, коли є Луна? Ну, взагалі... З тих, що б'є Валору, колись Найк збив гарно, але бикити зараз Найкса, це, по-моєму, не найкраща ідея. Урса є, якщо ми говоримо саме про лінію. Він не б'є, Урса страждає проти Донбрейкера на лінії дуже сильно. Найкс б'є... МК залишається тоді, МК не в бані. МК, до речі, теж не найкращий пік в Валору, чесно кажучи. І там і на лінії може бути скрутно, і з дерева вона тебе може збити місцями, там незручно грати. Коротше, Луна дійсно надійно, Луна надійно, Разор ок. ДК ок, та, ну, от ДК беруть собі. Чому мені здається ДК надійніше? Тому що лінію стояти точно буде легше, демеджу він більш такий толерантний праворуч, ніж Луна 100%. Це відв'язує, трошки розв'язує руки Тускару, а Тускар, як не крутий, все одно хоче десь трошки побігати. Там в мід вийти під шторма, можливо, от через портал зайти. І ДК він більш розв'язує руки, ніж Луна. Луні треба буде влізти, а ДК може лінію стояти більше. Валора не може нормально атакувати, бо він збиває її станом одразу прокрутку, і все окей. Мені в цілому драфт ліворуч більше подобається. 100% за тундру. Я за тундру. 100% за тундру тут. Ну, мені просто, я ж кажу, не подобається драфт справа, я не розумію. Зрозуміло, що там ми побачили вже, що у Ембера не так погано все по цьому турніру йде, 7-4, це дійсно, там він рейд непоганий, проте Валора ще ось це 6-13. А ніхто, я вам скажу, ніхто не вміє на цьому турнірі грати на Валорі. Оця гра, де треба на Валорі купувати першим слотом БКБ. І він це, я тобі даю гарантію, не зробить ніколи. Він тут ніколи не купить БКБ першим. А це гра, якщо ти хочеш давати імпакт на герої, треба купити БКБ першим слотом. Або грати через аури, через пайп. Іншого варіанту тут немає. Побачимо. Зараз буде блейдмейл, побачиш. Зараз буде блейдмейл, це мій предикт. І він такий, о, я з блейдмейлом, клас. 25-та. Чи збере Мієра собі блейдмейл чи БКБ, друзі, скоро дізнаємося разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Ну, я зараз дуже так офіційно представлю нашу пару кастерів на цю серію. До Романа Скевича приєднається одна персона, яка до нас приїхала здалеку, з третього каналу. Як то кажуть, друзі, він не приходить занадто рано чи занадто пізно, він приходить тоді, коли потрібно. Для вас цю серію коментують Скевич та Дабл Еспресо. Друзі, вітаємо усіх та раді вас бачити, раді вас чути. Я сподіваюся, що ви сьогодні це кажете самі собі. Я прокинувся зранку, і в хаті був такий дубак, да. Що ну просто я думав, що я ну дійсно вам скажу, я не встану з ліжка. І я почав молитися. Щоб Кличко включив опалення. Але потім бачу анонс, включаю телефон, приїжджаю на студію, і тут пан Роман. Друзі, да, привітайте, людина дійсно здалеку приїхала, буде з нами сьогодні працювати, будемо вживу його бачите.
Ну як, я отак от на нього сьогодні дивився. Знизу вверх. Тому, так. Друзі, цікава серія повинна бути. Загально два дуже сильних колективи. Да? І Тундра зараз ми бачимо на нереальному піднятті. Дійсно, оце от тріо. Костяк, який був у нас і на минулому івенті, да, і на Валахі, і зараз Бейтмон, Сакса і 33-й, ну, нереальний перформанс показують. До них зараз доєдналися дуже сильні індивідуальні гравці, да, Ларінов і Найтфол. І дійсно, не можна списувати цю команду з рахунків. Взагалі, здається, ніби вони можуть тут спокійно в топ-3 заходити з їх грою, з їх драфтами. Тут давай трішечки більше по грі, да, по драфтах. Подобається, не подобається, що вони набрали собі. Чи можете там фанат? Ну. Ні, не фанат. Ну, я згоден з Бафіком і з Артуром, що вони сказали. Мені не подобається драфт Бібі, абсолютно. Я, от знаєш, інколи ти дивишся на героя, такий, блін, я тут на ДБшечці побахав. Ні, не дивишся на героїв, ні, взагалі не хочеться стартувати з цим драфтом. Якось не тягне, не знаю, немає героя, за якого зачепитись. Не знаю, просто якось виглядає, ну, мені особисто не зрозуміло, можливо, через те, що ну, я 2000 бот, там Ені сидять і туди-сюди. Ну, зараз глянемо, як на мене, драфт зліва прям імба. Ну, я теж бот, я в мене там щось... 5-ка ранг, тому да, я розумію тебе. 3-1 по рунах за Бібі. Зараз намагається ще і Саксу вбити. Спробують, граната залітає в ноги. Поки що він тікає звідси, ну, стане на кулдауні і буде помирати тут Ліон. Гарна перша кров, насправді, для Кірі колективу праворуч. Ну, якщо що, руна не варта того. Вони забрали 3 руни, типу прикольно, але віддати фірстблад ні, ніколи не варта того. Навіть лишитись з однією руною, але не віддати ФБ набагато цікавіше виглядає. Бо, не знаю, дуже неприємно так померти. Ну дуже... так. Я погоджуюсь з тобою. Тут загально Ліончик щось там намагався підкрасти, піти щось зробити, але в цьому випадку просто віддав ФБ ще й для Керрі. От мені здається, найнеприємніше в цій ситуації, він для Керрі саме віддає. Якби там саппорт навіть забрав, все одно, да, буде неприємно. Але оскільки це нага, мені здається, байдуже. Ну що, вона ще одну пачку тангусів докупить і два сентрі на лінію поставить. Ну те таке, я розумію, що там. Коли ти стаєш проти якихось клокверків, і він такий, а, ну куплю собі черевик Віндлейс, зараз ми з тобою поговоримо. От тоді от стає трішки неприємно, коли батарейки в рота лізуть, то важкувато стає, звісно. Так, обговорювали, якого героя взяти на бот. ДК, ну не знаю, мені Луна трохи більше по грі подобалася, того, що ніби її щось там, ой, ми підрізали туди-сюди, не знаю. Коли на сапіку граєш, залітає на якісь 30-35 хвилині в тебе оцей бім з ханди, і ти такий, а що відбувається? Не знаю, якийсь просто неадекватний демедж героя. Плюс мені дуже подобається її концепт зараз, що вона типу, не грає АФК, а ти постійно можеш прилетіти, це прям дуже круто. ДК, оце, напевно, єдиний плюс, що він надійний, але, не знаю, з Луною було цікавіше. І Стасіком прикольніше на лінії, не знаю. Хоча ДБ і Білка дуже класна лінія, і підв'язка крута, вони можуть багато демеджа видавати. Тут Бірхоптер не хоче трошечки отримати по обличчю. Гранатка пішла. Що це було? Що це за бараж? Він, так він помер. Гранатка ще висить? Так, так він... Що? Це я на гірокоптері. Я теж, я не зрозумів, що він тут намагався зробити. Він думав, типу, що він 1x2 може піти з баражем побитися, але побився він тільки головою об землю і все на цьому. Окей, вбивство для офлейну команди Тундра. Приємно Сенкінгу зараз та от на таких на перших рівнях отримувати якусь перевагу на такій досить важкій лінії для себе, бо в тебе просто заспамлює флеками і баражами герой. Так, загально, да, зараз буде полегше. Щодо ДК і Луни, можу підтримати, да, от твою думку. Мені здається, Луна прикольніша в тому плані, що вона може активніше зараз грати. І вона дійсно непогано стоїть лінію в ДБ, але мені здається, ти, коли ти на Луні приходиш в ДБ і білочку, ну ти жити не хочеш. Ти, ну. Типу, вони не тому, що ти якийсь занадто слабкий на лінії, а тому, що тобі просто залітає Celestial Hammer level 2, або залітає кроншот в голову, і в тебе вже мінус 400 хп, а в тебе всього 650. Ну, типу, мені здається, через це. Я думаю. Ну, да, просто надійніше. Але по грі Луна чомусь, можливо, через те, що досвіду побільше. Так, знову така якась атака на 33-ю. Непоганий габараж пробриває, але 10 стіків є. Гарно, він викупився і зараз пішов. Оце сіточка, його тягнуть. Він дуже багато танкує з брасером, але да, помирає. Розумію, що напевно нікуди не тікає. О, його ще й поділило, в принципі. Він, напевно, через це і намагався бити кріпів зараз, щоб вони якось його добили. Next level play? Да?
Ну це 3-3, ну що. Вони всю Валахію вдвох саксою там тягнули прям так. Нереально. Просто одна лінія, те, що постійні оці ротації в мід, ми якось там в Дискорді сиділи, дивилися взагалі, як 33-й саксою відчувають кожен, от прям кожен момент, коли за рункою відійти, стакнути, ну, блін, дуже крута синергія в них на лінії. Так загально, і ну я про Вайтмона взагалі мовчу. Його виконання і пул, який був на Валахії, це, ну, це дивовижно. Я насправді здивований тому, що він ще не грає на ДБшці 5. При тому, що я пам'ятаю, в нього це був навіть ще з часів того, коли він грав в Південно-Східній Азії. Це в нього був один з найулюбленіших героїв взагалі. Тому для мене це трішки дивно. Вайтмон зараз намагається вижити, але запізно реагує на інфол. Він міг спробувати підсейвити його з допомогою стану, але не встигає це зробити. Помирає Вайтмон знизу, Саксу в топі намагається якось вбити. Їм вдається зробити. 33-й теж без ресурсів залишається. Як ми бачимо, намагається його зафоловувати. В нього є стіки. Він йде знову, намагається в пачку кріпів зайти, я так розумію, щоб його менше пробривало баражами, але він все одно помирає. Дуже душна нага на лінії. Не знаю, по грі, мені здається, в неї тут буде важко, бо так. Ліон контрить дуже сильно оцей скаут, забігання ілюзій постійно якісь в ліс і так далі і тому подібне, але на лінії делюш, сітка, дуже неприємна штука. Ну, безпосередньо смілий Дото ще коли казав, нага імба, треба брати і, ну не знаю, в мене досвіду було через те, що вона майже постійно в бані буквально декілька ігор стояти проти неї на лінії, але це один з найгірших сапіків. Проти кого ти стоїш? Оце буде хороший камбек. Да, гіркоптери тут мають бити чи ні? Ага, в нього є стіки, да. І лос є. Він дуже агресивно грає, як ми бачимо, намагається максимум по ресурсах вибивати. Дійсно, дуже непогано виходить в нього це робити. Грає він, до речі, не через грань, от яка форсаж, так? Тобто на мов спід цікаво виглядає це. Зараз на лінії. Можливо, тільки завдяки цьому він намагається грати так агресивно. Друзі, а ви не забувайте тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Поки ми бачимо, що тут 33-го намагається знову якось вбити, але він сховався в пісочок і все. І тут челімбасія почалася. Ну, до речі, знаєш, буде цікаво подивитися, бо зазвичай, ну, от 18 на 3, в гірокоптера 31 на 9, в гірокоптера є якісь вбивства, і в тундрі лінія в офлейні, плюс стаки в лісі, ротації саксів мід, зазвичай дуже кльові, вони за рахунок цього, ну, коротше, виїжджають за рахунок цього, да? Вони їм спестять, а тепер якось буде зовсім все по-іншому. А на Ліоні ж стрейфанись? Да, чомусь він не побіг, він не стакнув, але не побіг на руну. Це дуже дивно. Ну, я взагалі подумав, що він оце стакне і побіжить за руною в топ. Ну, ми не чуємо Discord, да? Чи там TeamSpeak, чи що. Можливо, Шторм сказав, типу, я встигну забрати, чи ще щось, але не встиг. Ну, неприємно, лол. Бо руна дуже крута для обох мідерів, і тут взагалі має бути Штормом, Спаком, да? З Квапою, з будь-яким дефолтним мідером, якого є багато магії, і можливість засолити когось, контроль рун дуже важливий. Ну, знову нага, так що гранатка пішла. Ну, і, до речі, оця гра на гірокоптері. Він не відпускає просто. Ізі. Він дійсно просто не відпускає героїв, якщо вдається йому якось з першим спилом війти в файт в одного соло персонажа, то все, далі там вже ти не втечеш. Ну, поки з того, що я бачу, звісно, 1-2 тисячі переваги присутні за VB, але таке відчуття, ніби тундра на лініях щось занадто погано стоять, ні? Ну, от топ нереально поганий. І я ще зараз дивлюся, ну, дивись момент. Буде якась більш-менш непогана бійка для тундри, умовний телепорт в шторма в топ, для того, щоб камбекнути лейн, і нападає Сент-Кінг, вони тиснуть кнопки, і туди тисне ультимейт ДБ, і все, ізі-брізі. Ну, тут трошки зачейнили стани, ніби як, але є ще сноубол, і атака помирає, не встиг він. І відкинути ремінанти, і стрибнути, це хороша ротація. Вирішили зіграти більше на шторма, трошки йому допомогти, щоб зараз руну законтролити 20 секунд, і ніби як мають це зробити. Тоді ще в тундрі два опса в боті стоїть. Ну, треба стакати. І вже 33-й пішов фармити стак. І розумію, що на лінії стояти погано. Так, рожевенький слот. Тепається в нас на бот. І зараз будуть пробувати вбивати ДК. Що, варта тут ніякого немає на пості. Не знаю, що гірокоптер тут. Але, якщо думають, говорять і так далі, то, можливо, прочитають цей момент, що гірокоптер зник з лінії, пачку ніхто в топі не пушить ні в одну, ні в іншу сторону, да, і ДК такий каже ні. Щось тут пахне, ну, немитими баклажанами, треба тікати. Да, є таке присутній такий ароматик. Ти що дивись, гірокоптер уже, ну скільки? Ну, кемпек закачав, ну, пів хвилини він тут завейстив. Ну, він точно завейстив одну пачку на лінії, можливо, навіть більше.
Він, типу, паралельно профармив, типу, забалансив це якось, але да, не вийшло йому знайти ніяке вбивство, це правда. Катоомі щось вже йде, типу, шукати якісь ворожі стаки, є чи нема, а вже нема. Ха. Вже тут чисто все. А, до речі, вони часто так роблять, я маю на увазі, що вони не на стаках, знаєш, там 17 стаків, і тільки тоді він йде фармити на СК. В них там буквально... 2-3, і він швидко забрав. Так. І він швиденько пішов це зафармив, і далі на лінію. Ну, дефолтний оцей білд на Сендкінга, купляють воду маску, далі блінк, і потім в Бладстоун. Ну, глянемо, поки виглядає душно для тундри, треба, можливо, буде якось штормом тут трохи камбекати. Але от як законтрити перший файт з ДБ, я не знаю, бо багато захілу буде і... Для мене, знаєш, що дивно? От тут ДБ з'явилося, типу, на ластпік, ну, одним з останніх героїв. Mm-hmm. Для мене дивно бачити, коли ДБшка, умовно, з'являється там перший-другий пік. Зараз нас будуть вбивати Ліона, він вже звідси не вийде. І не беруть, типу, ні Нюкса, який був насправді у нас досить метовий навіть на Балахі, да? Не беруть ні Сайленсера, який, ну, як на мене... Ні, взагалі мертвий? Ні. Понятно. Ну, Нікс ще... Через Дабл Сайленс теж, ну, типу... Ну, це весь плюс героя, і на цьому все. Так, Катоомі випиває багато стіків. О, до речі, будуть вбивати Жорма, гарний божвар у... Лорено? Ні, вбивати... 70 хп. Насправді... Ні, Нікс ще ок, через те, що може мейнфлеєрами це бігати вмити, але Сайленсер отримує просто нічого. Я люблю героя, але він зараз настільки слабкий на лінії, ну, курса не намажить. Єдине прикольно, ти гливами можеш трошки харасти, але в загальному, ну, приходить, дивись, мовно тут Ліон або Худвінг, ти програв, все. Ти, ну, на тобі просто качається, це, коротше, неприємна штука. Так, тут інвізабіліті, Ліончик. Дуже прешерить мід. Бібі стягнули сюди двох сапіків. Не хочуть давати шторму фрікачатися. Ну, шторм, в принципі, хоча дивись. 5200 уже на Сендкінгу. Що? Ну як оце? Ну, він його вбиває 7 раз, гірокоптер там 4900, тепається в бот, все. Трошки стаків там, трошки лінії, ти вже дивишся, 3-4 дітки, каже, так і не було ніякого пресингу, все ок. Так, що буде, зараз якась перша біка, я думаю, Катоомі заходить, там стоїть вапс, опс. Опс, є сіточка, ну і... Дуже багітна ульт ДБшки, стрибає Лоренов, нуль мани в нього, Сенкін приходить сюди, можливо, трошки пізній ульт ДБ, де ульт ДБ, стан від ДК. А, збили! Стан від ДК. Хорош. Все, не треба, виходить, Нікса. Можна і, ну та, і ні, якщо вона так буде працювати, то все не треба. Кія так, намагається вийти. Тепер звідси, якщо стрибне на Ремнант, там його вже зустрічає Скорпіончик. Привіт, до побачення, мінус 3 на рівному місці, і можна вежу пробувати бити. Ось так от, в один момент, просто за один файт, та-та-та, він нам... Боже, який... Ай-яй-яй-яй, Мієро геймплей дефолтний. На кентавріки тільки стампіди може нормально натискати, на всіх інших героїв важкувато. А, ні, забув, ще на бістмастері через левел до атомік побити лісочок може. Ні, ну тут такий, звичайно, дуже похилий момент. Дуже похилий. Так, ладно, зараз буде трошки ліпший момент. Є ще ультимейт на Сенкінгу, треба ставати, є палець. Ну це має бути кіл на гіркоптері. Пам-пам-пам-пам-пам, потрусим, да. Важливий був момент за рахунок того. Окей, Сакса. Сакса помре. А там ремінантів скільки? Там мани немає. У 33-го, тому... Тут подовжити буде важкувато. Так, що шторм показує тут, звісно, наскільки він серйозний молодий чоловік. Намагається сейва вбити. Вдається? Ні, не вдається. Так, а що, зараз їх повбивають? Тут чийний замакшені. Так, там на штормі. А тут чийний замакшені. Чийний видаються. Шторм. Ні, шторм побирає, гарний горішок залітає. Ембер, ремінант відкинув, дуже мало мани. Навіть ДК сюди підійшов, але в нього форми ще теж немає. І щось тундра заграються тут на супер-лоу ресурсах. Сендкін, Брінк. Гівайтмун, ракетка. Ембер побіжить, але там ніби ремінантів вже немає, але там потрібно горішок, що-небудь, фісти, і він помре. Да. Що це там? На що? Насправді, тобі не здалося, що просто ДК якийсь під пивом був в моменті? Він... Ти би що, мав швидше бігти туди? Ну так, він міг допомогти їм декілька разів, він розвертався туди-сюди, він не знав, що відбувається, і таке відчуття, ніби якби він підійшов під цього шторма, він би допоміг, типу, ну, просто своєю присутністю навіть, ну, в мене таке відчуття принаймні складається. Але то вже таке. Ну окей, добре, дивимось поки. Не зрозуміло, можна було, звісно, краще відіграти, але вже от сталося, як сталося. Угу.
Да, нагадую вам, друзі, що в нас друга групова стадія вже, да, почалася на цьому івенті. Далі тільки плей-офф буде. Але в другій групові в нас вже не Best of 2 серії, в нас вже Best of 3 серії. Тому тут загально треба буде дві перемоги отримати для того, щоб проходити в наступний день, скажімо так, або в наступну серію. Це таке міні-нагадування для вас, може хтось не в курсі був. У, там армлет на ДБ. Чекаєш, щоб Бафік розказав по армлету. Mm-hmm. Що-що, я, чесно кажучи, не очікував армлет. Ну, він робить БКБ доволі раннім, як і хотів, власне, Бафік. Що, є оркет на штурмі, вони роблять непоганий мув під 14-ту хвилину, там уже забігає Ліон, бачиш гіркоптера, ну, і це кілно гіркоптерів, в нього ще й ХП було не дуже багато. Мав би все одно померти, да? Да. З оркета прокнув демеджа, ну, демедж, і Лоранов ніби звідси виходить. Якщо вони звідси вийде зараз на тундрі, буде дуже непогано, але приходить Катавон, є сітка, є підтягнутий, є делюжик, Сенткін стрибає дуже непогано, є хороший демедж, Ембер повертається назад, шторм. От не вистачає поки шторму якогось, не знаю, ХП, але і не дивно, 14 хвилина, і 33-й теж буде, да? Не вистачає. От знову є, напевно, питання на рахунок того, ДДК? Ну, я думаю, тут... Ну дивись, він може зробити телепорт на заставу і бігти. Ну, не встигне, Ромчик, не встигне. Окей. Я думаю, що тут проблема більше в тому, що шторм підставився. Типу, він повинен був доджити ракетку і просто виходити звідси. А він, знаєш, він все. О, привіт! А він все вирішив обличчям зловити і в кінцевому випадку. Саксаріб, так? Да? Саксаріб, так. Да. Ну і ДК відразу, бачиш, він як тільки побачив Ембера, він відразу накивав п'ятами, він просто кинув свого тімейта. І все на цьому. Насправді все одно думаю, що непогано. Вони не присідають, поки прям ультра сильно по нетворсу. Гірокоптер в цій бійці помер. Да, вони знову зафідали. І типу не виходить на штурму, да, трохи на сноуболити, щоб більше якийсь нетворс був. Але в загальному доглянь на нетворсу. Ну, в гірачі чуть-чуть більше, це взагалі ні на що толком поки не впливає. Тому норм. Вони дочекаються БКБ на ДК і стануть навколо цього ДК. Ну і що тобі треба буде робити? Як атакувати? Якщо, ну, дивишся на драйв BB, в них або сон, це ініціація, і, грубо кажучи, все. Тут стрибає Сенкінг, Шторм, Ліон, і це вже багато. І вони можуть тільки от на контр-ініціації, коли там ДБшка прилетить, Шторм, не Шторм, а Ембер, якісь чайни накине, якось отак. Ну, не знаю, мені просто в тундрі виглядає простіша ідея бійку почати. Що, знову хочуть якийсь сміт, щось піддушити на бібі, бо небагато ХП в вежі лишилося. 16-й контроль рун, але тут тундра явно не встигають. White Moon соларку робить. Багато, до речі, є тоскарів, і всі по-різному грають насправді. Хтось взагалі там бігає тапок, стік, якийсь там фейрік, і просто фармить блінк, хтось соларку, причому має ледь не в кожній грі. Ну тут хз, тут приємно, напевно, на ДК натиснути соларку. Вона стала, звичайно, трохи гірше, але в загальному все ще. Так, предмет зламаний. Ну, типу, ну давай так, не зламаний, а суперприємний. Типу, його все одно хочеться робити. Аж. Це правда. А він намагався підчепити, так розумію, ДБшку, яка повинна була б показатися на наступній пачці, але. А, на варді боті. Угу. Так, що гіркоптеру лишається до аганімчика вже небагато. Так, там 140 золота, і вже можна буде щось вигадувати, виходити, когось вбивати. Єдине, що мені здається, 12 рівень Сенкінг, і ульта ДБшки може в моменті не допомогти. Ну, типу, вони просто можуть вбити швидко і гірокоптера, і загальну команду. Ну, бачиш, тут, якщо дивитися, що гірокоптер, ой, не гірокоптер, а ДБшка має прям повністю захилити, да. Але якщо брати до уваги, що, наприклад, підбігає ще Нага, яка тисне сон, тисне м'яку, то тобі просто буде достатньо цього трошки хіла для того, щоб підбігла команда і просто якось да. Засейвила. А, тут я погоджуюсь, так. Да. Так, ну добренько, як ми бачимо, БКБшка вже теж зараз буде готова в ДК. Потроху вони тут фармлять, друзі. Ну і гра, можливо, от вже найближчому майбутньому буде показувати якісь результати, да? Якийсь колектив буде вириватися вперед. За цим всім будемо спостерігати разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Поки тут 33-й сховався, якщо так можна сказати. Лол. Як же він хоче трухануть когось, ну це просто жесть. Та йди покачайся, мужик, заспокойся вже. Ні, це Artisy Play. Типу, стаю в кутку мапи, чекаю, поки герої показуються на мапі, там 20 секунд, і тоді вибігаю. Це ж дефолтний старенький прикольчик. І полетів на фонтан. Ну що ти вчепився? Ну, ні, не так. Зрозумів він що.
Не зреагував, не придумав, не вигадав. Що, всі стала якась така трошки період зачілки, дофармлюють якісь ключові шмотки, БКБшку добирають, там мека якась з'явилася. Ну і наступний файт вже мав би бути на якомусь, можливо, Рошані навіть. Бо з Рошанчиком гра уже по-іншому знову. Зазвичай буде будуватися, хтось буде грати від сили, хтось буде просто доджити все. Два варда класних в бібі в топі стоїть, і там зараз пішли пінги, що тундра на цих вардах зайшли на їх територію, 5 гравців бібі в топі, ну і зараз мали когось би там ловити. Ну, 33-й має померти. До речі, можуть не очікувати, що Мієро тут один, бо ДБшка зазвичай любить грати соло, 33-й прям на кутику піска стоїть, і що, вони це задовжать 5 людей? Це буде гарно. Того, що бачимо по мапі, що частина команди їх качається, і що і це вже Рошан. Окей. А що, якось контестити на тундрі? А тундра вирішує, що ми не будемо це робити, так? Да? Окей, тип контестити? Бо вони ніби зрозуміли, що я відбувається. Я от не знаю, насправді. Вже така позиція, щось погане в них, і йти сюди щось вже не дуже хочеться. Та ні, нехай качаються, там вже далі буду щось вигадувати. Загально, типу, є таке відчуття, що як вб'ють вони ДБшку і саппортів, далі файтитись буде дуже легко. От в мене, принаймні, таке відчуття. От як вбити ДБшку і саппортів, так? Так, так. Так а що, ти хвостиком розтрусив на Скорпіоні, і насправді білочку можна там десь випадково вбити. Ну, типу... То це от воно те саме легендарне міністерство простих рішень, так? Так, це воно. Окей. О, ні. Опа, от так. А він вистрибне просто. Не вистрибне він. Зараз його зловлять в сітку, як карася. Оп. Ну так, коли... А що, команда? О, все. Команда є. Бам. Так, потрусили молотом тепер. Якась у нас тут... взаєморозтруска відбувається, насправді. То один трусить, то інший. Що, можна йти два побити? Треба байтити на себе, вигравати час. Або, ну, дійсно, можна просто... Ні, я думаю, що їм трохи небезпечно так робити. Там мужичок МОМ робить на ДК, так? Ага. Максимізація ДПСу, назвімо це так. Потім можна буде, дійсно, розібрати це все діло в Сільвер і Сатанік. Що, безумовно, є приємним на цього героя. Подобається мені оця фішка на штормі ранній шарт, який шторм сам купує. Подобається? Угу. А йому хіба не випав він з Терментера? Я просто не звернув. Ну, в шторма, в квікбай. Окей. Цей. Мені подобається через те, що дуже багато демеджу дає Сакса, можливо зараз відкисне, в нього ще лотос є, намагається контролити тут Амбарасинг, кін, стримути, ні, сіточка в спину і до побачення, телебачення. Так, шторм. Поки тільки кур'єри можуть вбити. Нагадалі, до речі, стоїть на своєму опці. Сприємно, що тундра задефили свого дементора, да? Забрали двох ворожого. Угу. Ну, це прикольно. Що, 2800 на халяву просто. Ну так, так, так. По суті, що у суперника Єгіса вони хочуть на тебе тиснути, забирати максимум з карти. Ти їм, ну, швидко пояснив, що мужички, а Єгіс це круто, ідіть лісочок покачайте. Типу, ми тут поки розберемось з тим, що треба. І все, воно поки дійсно так і виглядає. Ну, білдачок такий, білдіні, я б сказав, на Ember Spirit. Мейдж Слеєр, Шива, це щось дуже цікаве. Ну, він буде танкувати. Ну, блін, не знаю. Ну, є ДБ, що, напевно, да, ДБшка могла це робити. Ну, знаю, що ти хотів. Типу, ні, я просто... Майл на ньому хотів і ну, далі. Типу, я просто загально полюбляю Мейдж Слеєр Шиву, типу, магічний білд, але якщо я не помиляюсь, ти все одно хочеш собі блискавки взяти для фарму. Ну, типу, ти сам проспамив одну пачку, все, пачка померла, ти кайфуєш. Ну, в нього не сильно росте нетворс, це правда, не дивлячись на те, що він фармить суперагресивні точки через те, що Aegis і на нього, в принципі, ну, в ломі якось реагувати. З важливого, отаке, що прям сильно кидається в око, те, що, як на мене, Катаомі поки максимально ліпше вардить в цій грі. От дивись на Vision. Дуже багато інфи збирають з мапи. Воронафа підчеплять, але я не знаю, є БКБ. Можна з форсом тиснутися БКБ, от, власне, тиснеться воно. О, я думаю, шторм має втікати. Не треба, мені здається, йому тут заграватися, просто зіп і тпа от, так. Ну, мож, ну я, ну, ну, Роман. Ні-ні-ні. Ну, Роман, ну... Ну, не дивись на мене. Ну, а на, тут більш нікого нема. Ні, ну, ш, ну чому? Це ж нереально, ну, такий простий момент, ну просто БКБ, типа, от, на що? Це Vortex натисну, ще ремінант, то я, ну, що? Ну, тебе ж
Коли теж буває таке бажання, що ти прокинувся такий, ти сьогодні такий, ну я сьогодні вивалю яйця. Ти. Буває таке у тебе? Так. Да. Ну, ось, от в нього це, теж... Це ти, то ж, ти ж самий... Ти... Да, да, і в нього я так не знаю сам. Просто зазвичай, як він виглядає по-іншому. Ні, ні, просто і от в нього зараз теж таке типу бажання, от я сьогодні буду таким типу чоловіком, знаєш? Ага. Сьогодні в мене такий настрій. На мужичка, так? Да. Непогано зараз обсервер звернула нашу увагу на те, що в ДК агент 0-0-0. Нуль кілів, нуль асістів, нуль смертей. Поки я його називаю такий жорсткий. Жорсткий, да? Агресивний фарм кріпів. От просто кожного кріпа вбиває. Окей, не знаю, що. Ну, насправді, давай так. Тундра дуже непогано пофармили мапу, зважаючи на те, що в них немає Аегіса. І от що зробили за цю Егіду Бібію? Втратили свого Торментора, вбили шторма за Форсли БКБ. В принципі, все. Да? Ну, нічого особливо такого ефективного не відбулося. Опа, опа, станчик. Гарне подовження від ДК. Ультимейт відразу залітає від Мієра, як ми бачимо. Всі сплять чи не сплять, не зрозуміло поки що. Тільки на шторма їм вдалося підчепити. Мієра б'ють, Вайтмон намагається якось ДК розібратися з цим героєм. Бачимо, Ембраспіріта теж починають бити, але він майже не отримує демедж. Тільки зараз затримує 33-й, дуже непогано. Кіатаку миттєво вбиває, до речі, під закінчення Аєгісу. Що дуже важливо, забирають вони і Мієра, сейва теж. Чіпляють, і він теж буде помирати. 33-й, до речі, не повірив, що вдасться Ліону підчепити героя. Він бачив, він навіть просто пішов пачку наступну скіпити, а потім побачив хекс, розвернувся назад. Ну, слухай, геніальний файт же. Ну, просто під закінчення Єгіса вбити Ембра ось так от. Подивіться, зверніть увагу, у нього весь цей час була і Егіда Безсмертних. І тільки на останній секунді, коли потім на розвороті застрибнув 33-й, вони, дивись, весь цей час вони просто ігнорять його. Ясно, що вони ще ігнорили, бо вони стояли спали, але в загальному, я думаю, проклікали просто шторма от зараз. Ой, не шторма. От дивись, це просто ідеально. Mm. Так історія в тому, що 33-й застрибнув, і коли в героя на Ембері було 100 хп, типу один тік тички, там, я не знаю, шторма чи один поштовх оце об землю хвостом, звуку це ось спадання Єгісу і все, і помирає Ембер. Да. Блін, дуже прикольно зіграли. Ні, і не дивлячись на те, що вони прям реально гарно розкайтили Егіду, по файту теж класно. Вони заігнорили якось ульт ДБшки, ну, прилетіла вона файт. Насправді, от він якось натиснув БКБ і далі виглядає трохи безпорадним, ні? Ну, мені здається, ще треба ДБ час, якийсь ще слот, от він там робить Синджин'я, що не знаю, після Синджин'я, чи ще якусь шмотку, щоб він, напевно, в ці БКБ, ну, раніше, не знаю, як там зараз, бо герой не те, щоб прям ультра багато з'являється, так, щоб він 33-й, тут непоганий сейв, він Майтмуна, і він хілиться, 33-й від Бестоуну, колдан пішов від Пюра, і помре 33-й, ну, тут прям на такого тоненького, я вже думав, він реально його да, я теж витягнув з могили, але ні. Ну, буває. Буває, так. Да. Знов заголяв. Це друга смерть, до речі. Друга смерть 33-го. Взагалі десь на зрозумілому місці. Ну, там насправді у них був ніби як і варт на лінії. І під цей варт хотіли зіграти, але Худвінг швидше завердили хайграунд свій і... А, і підчепили просто. Гра стає все гарячішою. Оголи напругу та будь готовим до будь-яких ситуацій з освіжаючим ароматом від Акс. Це було повідомлення на правах реклами. Так, Сакса є теж, я, до речі, не помітив, де він помер. Це він там знизу помер десь? Ні, підчепили. А ніхто більше, тобто, ніхто більше не помер. Помер а, тільки Тасі? А, Нібельончик теж відпочивав. Ні. Так, я бачу 3 секунди. А що, в нього і ТП, не КД, і нічого? Ні, це вже пройшло, слухай, ми вже з тобою розмовляємо 10 років. Окей. Щось десь його теж там, да. Ну, не прокинулись. Можливо, від старості. Демон все-таки, скільки йому років? Десь вирішив вже на... П'ята хаточка десь. На перепочинок який трошечки. Що, дефолтний зараз кат, чекаємо бонус-таймер на Рошена, і там уже будемо щось вигадувати наступні бійки. Ну, файти мають тут прям, звичайно, знатні бути. Нага з ультимейтом своїм, але там БКБшки. Батерфляй буде на гіркоптері. Треба, напевно, робити якесь МКБ. Ти знаєш, я загально так дивлюся, останні два івенти, які були в нас, я розумію, що на Валахі не найсильніші колективи були, тому що найсильніших колективів не було, але загально Дота зараз цікава з точки зору перегляду, бо більшість команд таке відчуття, знаєш, ніби збалансувалися в рівні, і ну, я не можу зараз виділити прям фаворита-фаворита,
який може переграти всіх. От в мене зараз немає такого колективу. Гладіатори, ми бачили з вами, що з ними поки що, да, поки важко йде. І Селері там вже казав себе, що зараз, типу, проблеми Ватсоні вони не бачать в колективі взагалі. Типу, проблеми, і на їх думку, що загально Ватсон на фоні всіх інших виглядає краще в рази. Типу, що просто зараз загальний спад в колектива, бо після інта в них був відпочинок, я так розумію, і їм треба набрати форму, вони... Так, мені здається, це цілком нормальна двіжуха, але що люди очікували, що якась команда буде, не знаю, 365 днів, вона через день заходить в лобі і показує ультраперформанс. Ти побачиш, Falcons гріндять. Ну, Falcons гріндять, але що, на інті щось грінд капелюшечку поломився. Було. Було. Так, що, смокінг на смокінг? Ти знаєш, може бути таке, що в них знову ця проблема буде, що Falcons, типу, само. Вони тупо з предсезону починають лупити там, мовно, ігри, компетитів, там тренуватися, триматися там в топ-10 ранкіду, я не знаю. А потім в кінці, коли от треба цей от фінальний ривок зробити, знаєш, ти вже такий здутий трішечки, і тобі вже впадло. ДК, непоганий ревіл пішов, в нього є ще БКБ, накидається Ларку. Ну, треба, напевно, тиснути за БКБ, непогано сейвить його тут Скар, лишається. До речі, гірокоптер один, гірокоптер іде, куди зник, ДК просто його витер! Леронов стримає на нагу, не дали її ультанути, це дуже хороший момент, сну не буде. ДБшка в БКБ, ну, у Скара б'ють, добре, але мені здається, це легесенький. Не знаю, квиточок, який вони готові витратити для того, щоб виграти цю бійку. Ну це шикарний файт. І гірокоптер, ти бачив, що це 3-4 удари, що пан зверху залетів, і герой просто зник з мапи. 20 тисяч нетворцу і просто так. І його немає. Ну, в гірокоптера загально присутня така проблема, да, що він такий типу тонкий, і він тільки завдяки тому, що збирає собі там якісь сатаніки в лейт, тоді дійсно цей герой там може пережити такий ДПС. Але коли тебе лупить, звісно, ДК по 1300 крітів в спину, ну вибачте, але ну таке пережити важкувато. Був би ти вертоліт, гвинтокрил, там гелікоптер, ти, ну, ти просто для нього такий, знаєш, іграшка, яку можна отак от об землю погемсати три рази, і ти вже розпався. Передумав, до речі, ДК, я не погоджуюсь. Так, я думаю, що це не гарне, ну не дуже гарне рішення. Я думаю, що от та ідея з Кірасою була все ж таки трішечки покраще, як на мене. Але ну Блаторн не Блаторн, це максимізація ДПСу, але. Ну я думаю, він робить Блаторн, тому що, напевно, предиктить на гірі чи фляй. Фляй якийсь дам. Банер? Банер може забрати. З банером, от, ну і да, Бевс може виграти, а ти виграє без банера. Якось так. Ого. Майже помер. Майже помер. Це я зробив. Ого. Ну, досі, до речі, той вард стоїть в боті. Мінус Гірич. Який вард? Оцей, бач, перед вежею. Да, але це перед вежею. Як вони знали, що там до сих пір гірокоптер залишився, а не пішов. Вбили Торментера і... І він знав, що він піде фармити далі, і просто на цьому застрибнув заздалегідь. Ну, ще знаєш, дивись, типу, вони вбивають на який дам? На грубо кажучи, 31.02, да? Ну, ти гірокоптер, вбиваєш Торментера на 31.02, тобто еншенти стоять, і ти такий, ну, 2 метри наступив, б'єш пачку еншентів. Ну, от, запродиктив, тримають на хвилинка на базу. До речі, зараз може просто програтися гра, де БШ калути сюди для того, щоб підвейти, підсейвити худвінка. Добре, шторм, мінус Егіда, але... Так, мінус Худвінг, є байбек. Задалеко, мені здається, застрибнули трошки тундра. Ніби як, Тускар просто не на базі разом з ними. Але... Кіта, у вас навіть кріпів немає, заспокойтесь, типу. Ну. Та вони ж взагалі, ну, хочуть закінчити зараз тут гру, стрибають наш шторм, стрибає. О, добре. Добити. Брали він стригає настрибнути на Ремінант, Мієро. Ну, вони непогано, поки Каті ДК. Його підтягнув Тускар, підв'язати не вийшло. ДК, уже форма закінчилася, Ліон, станчик. Фінгер, ДБшку добили, Ембер. Зараз може всіх тут буде бувати, дуже червоні. Що, наші вони фіндять, наші вони забігли на це. Вони 20 секунд, стоїть бекдор, висить бекдор на вежі, і вони все одно намагаються щось там когось чіпляти, штом стрибати, це такі... Тундрі, я не знаю, знаєш, вони роблять один класний момент, ніби якийсь файт, виграють його дуже круто, все натискають і такі, блін, якось легко. Ого, закинемо трошечки от кросівок на шафу, я не знаю, що це? Є якась буде робота? Мене немає, я не шарю. Ну просто дарують, я не знаю, величезну кількість часу бібіна пофармити, розпушити лінії, не знаю, роздевардити, купити ще якісь слоти. І насправді вони ж можуть дочекатися до моменту, що, ну, не знаю, ДБшка, Ембер, Гірич. Ну це непогані герої, які зі слотами можуть щось робити.
Опа. Атос. Підв'язати. Ага. Шторм Спіріт. Шапички залітають. Ло... Алло, алло, алло. В іншій стороні база. Вліво. Наша, вправо ворожа. Закріпили, так? Да? От. Ну, дивись, тут я можу зрозуміти, чому він сюди стрибнув. Бо був розвернутий туди. Так, да. Він, типу, намагався таким чином. Єдине, що я не розумію, навіщо він намагався назад відразу стрибнути. Ну, лети вперед. Так, да, лети далі вперед, натискай. І... А потім вже, коли ти будеш поза ренджою тички, то вже можеш пробувати на хату летіти. Ну, знаєш, 33-го двічі вбили, що можна сказати, теж помилка, да? Оце по кутках мапи, але його вбили, ну, прям супер-супер далеко, і це ні на що не зароляло. А від шторма вже дві прям дуже грубих помилки та смерть, де він натис БКБ мав не помирати. Тут теж виглядало трохи дивно. Ну, я думаю, їм цікавіше грати. Я от таку собі ідею придумав, що вони такі зараз так. Буде норм. О, з'явиться Глейпнір на худвінку. Артефакт максимально помер після фікса, але дуже рідко можна зараз його побачити. І слава Богу, насправді, тому що ігри оце, де в тебе, тебе чинять навіть не станом, просто 40 глейпнірів залітає, дуже неприкольно було грати. Неприємна шмотка. Це сама суть, що предмет був настільки зламаний, що його збирали на всьому. Так, да, так. Да. Типу, будь-який керрі-герой міг собі зібрати глейпнір, це буде норм. Mm-hmm. Типу, на тебе не будуть криво дивитися, в тебе Разори з арканами глейпнірами грали. В тебе просто білд в меті на керрі — це Аркейн, Бутс і глейпнір. Все, а далі збирай, що хочеш. І ти спочатку дивишся, типу, на цього героя, такий, мужик, що ти купив? А він приходить в файт, дає тобі там оце лінк, уль, глейпнір, і ти такий, а, от. Ось що ти купив, так, так, так. Або оце от стара рубрика, знаєш, популярна в Доті, вгадай героя по білду. Аркейн і глейпнір, Аркейн Бутси і глейпнір. І ти, типу, просто, ну, відкриваєш табличку героїв, типу, всі герої Доти. Це хтось з них. Береш першого Абадон, і він міг це купити. Так, да, так, да, да. Чого ні. На Бабадона взагалі це імба могло б бути. Так. Це камбек тест Абадона на керрі через глейпнір аркани. Зараз вже все перенерфлено. Все перенерфлено. Абадон чи глейпнір? Глейпнір. Ладно, ладно. Абадон сильний, я думаю. Yeah. Мені здається, взагалі, що Абадон може бути один з найсильніших, типу, під сейв 5 років. Зараз в меті, але чомусь команди, ну, типу, його не беруть. Він робить трохи менше, ніж умовний таск. Ну, так, да, так. Да. Так, що смок від тундри. Обсик, центрі, все ніби гарно. Так повинні нібито були зрозуміти. Ні, та шари тундра, глянь, вони малюють, що де стоять взагалі. Бібі, вбили кур'єра, бачили, куди летіла кура. Я думав, вони прекрасно це розуміють. Плюс був гем. Сакса, можливо, його комусь віддав, боже, знову підловили шторма, але ракетка видається, є БКБ, стрибають на гірокоптер, гірокоптери підтягують, є сон від наги. Непоганий, до речі, сон, але що будемо далі робити? Там БКБ живе на ДК і є відчуття, що на ДК немає вистачити сили. Так, ДК підв'язує, ДБшка летить поки на одного таска, чи що по сноболу. Мінус ДК. Перепрошую. Ага, ДК, да, відсутній, да. Окей. 33-й в БКБ трусить, буває поки тільки Акатеомі, лишається, грубо кажучи, 1-3-3, намагається зробити звідси тепаут, його підв'язали, але БКБ, ні, БКБ завершується і таверна. What's going on? У вас на мідері людина на підпитку трішечки. Ну це відсилення було для команди Тундра на мід. Ну це прям, ну він щось тут, ти бачив, що він зробив? Бачив, ну це було підсилення, але не в цій грі. Не в цій грі, здається. Та й насправді, ладно, дивіться. Ми так загострюємо увагу на тому, що шторм зафейлився, але погодьтеся, що вони всі погано зіграли колами. Те, що вони зробили після Рошана, ще там був момент як всередині гри. Це виглядає, ну, не прям, типу, що тільки це проблема шторма. Тут комплексно. Да, давай так навіть скажемо. Команда, типу, такого рівня з такими гравцями. Отам, коли вони знизу почали закидувати, мені здається, тоді можна було б вже на їх місці писати ГГ, бо, ну. Такі моменти може собі дозволити там Наві. Типу, паляниця. Чекай, Наві це. А їх немає вже вдома. Ага. Тільки. Ну от, вони дочекалися, коли в гіркоптера вже є сатанік. Плюс нього є ще мінімум два слота. Він може продати і ПТ, взяти блінк загреджений, да, да. З'їсти аганім. Ну, вони закидують знову ж таки гру проти героїв, які норм скейляться. Ну, вони. От худвінк, наприклад. Вже є глейпнір. Худвінг ще, наприклад, купить навіть маленькі кріти,
Ну, от Ліон не дарма оцей взяв крегікод, да? Тому що розуміє, що можна з горішка просто відправитись в таверну. Ну, мені подобається оцей от китайський білд через заганім на білочку теж, воно прикольно виглядає. Це щось таке, я дивився декілька ігор, ти дивишся, ніби непогано, 4200, але чомусь, не знаю, дуже багато сумнівів цей білд викликає. Цей дефолтний, не знаю, дуже круто працює, тим більше, коли в команді ти розумієш, що під твою прив'язку і бушварк, і глейбнір, хтось стрибне і допоможе, не знаю, як на мене це прикольніше виглядає. Так, шторм тут топі, що робить? Ага, просто качається, скіпає. Ну, тут є його, чим пробувати вбивати. Худвінг, до речі, от в цій грі, після глейбніру, я ж так подумав, можна наробити більше демеджа, а можна просто хекс купити, і оце буде нереальна імба. Опа, Ліон, блінкаут. Rest in peace, Сакса. Шива, не підчепила його, не видно. Він вийшов? Так, вийшов. Ну, це було близько. Ну, списуха, так, від Сакса. Пішла трошки. Бідний тускар в цій грі, звичайно. 6600. Хоча, звідки йому взяти гроші, да, вони дуже багато закидають, плюс дві лінії поламали. Але насправді нічого не змінилося, бо не зламали трон. Тому те, що немає двох ліній взагалі, в принципі, байдуже. Ну так, золоте правило. Дефати голий трон набагато легше, бо менше будівель. Ти просто їдеш довкола нього, щось там біжиш нормально. Та ні, насправді, знаєш, зараз якось уже всі настільки звикли грати якісь ігри, коли в тебе немає бази, от ламають дві лінії, да, і в тебе лишається навіть один барак. І люди все одно грають, бо типу це грабельно. Прям в рази норм глів тиснуть, тому норм сплітять, розбігається гарно по мапі, намагаються навіть відбиватися, кетчити вже скільки було виграних ігор, тому тут треба вже... Проти нормальної команди перемога тобі гарантує тільки поломаний трон. Так, Сакса забрав руку, нападають вони на Ембера, ну тут прилітає сюди ДБшка, Сакса в таверні, пам-пам-пам, чуть-чуть поживе, але... Він статовий, звичайно, є гост, шапку собі взяв. Що, будемо тиснути чи не будемо? Поки ніби не будемо. Ділимося живим. Окей. Мінус Сакса, 55 секунд не буде його. І ласт лінія. Ну, гіркоптер за Егісом. Слотів багато, він уже з'їв. Я, до речі, не помітив, кому віддали аганім з Рошана. Можливо, гіркоптер продав свій аганім і з'їв з рошанівський аганім. І зараз ще щось собі докупить, або комусь іншому віддали, можливо, Ембру, не помітив. Так, ну що, хайграунд, треба буде якось це дефати на гірокоптера атака, є станчик, давайте йому лінку, гірокоптер нага, блінк, сон, каже ні, цей сон, Степан Гіга тут, разом з нами, БКБ, Лоренов, ні, ну встигай натиснути БКБ, гарно намагалися бібі зачейнити шторма після сну, станом на ДБшці, але не вийшло, Санкінг намагається затрусити, він слідкує за ситуацією, щоб гарно вірватися, але... Ну, не вийшло. Тут і хороша атака була від Тундри, але і хороший дефенс від Бібі. Ну от, чому ми банимо от в Нагі, я не знаю, як там... От коли позавчора я ще дивився, в Нагі 100% контест рейд. Да? І 100% або банять, або беруть. І от ти зараз дивишся, да, і думаєш, блін, а чого? Я навіть не знаю. От файт, ти не натис БКБ. І ти не хочеш його відразу тиснути, тому що, скоріш за все, ну, блін, воно може бути таким собі, і все. Тут нага стрибнула, до побачення. Сидим, зараз чекаємо, ну що, якихось там 40 секунд, поки сон пропрацює, ми відійшли, зробили ресет, він знов відкадешився, і знов по новій. Ну, ладно, не 40. Чуть-чуть прибігав. Так, Катаомі, заходить, Сакса, ну, треба копати. Дуже неприємно, що Ліон знову ж таки буде помирати на самому початку, контролю вже не буде. Їм діставати, так з іншої сторони, що відбувається, Ембер на ремінанті виходить. Тут хороша була ідея від Тундри підчепити Ембера, але Лінкенсфера і ДК вже... Він насправді важко підчепити. Отак Ліона немає, не збий Лінку з ренжа, ну... Витрачати стан або якийсь контроль, там Вортекс в Лінкенсферу цю таке собі. Засуджую зараз максимально Вайтмуна за те, що він при дефі хайграунду не задовардив оцей кутик, знаєш, оцей червоний девар стоїть. І досі вони бігають, їх бачать на цьому варді, ну це взагалі, я не знаю, це неповага. Як ти там казав, команда такого рівня не має допускати таких помилок. Да. Я таке казав. Оцей девар, це, ну що це, от вони бачать 33, там стоїть оп, центр, ну мужики, ну зніміть варт. Це ж не серйозно. Під лотосом заходить гірокоптер, відкидує ракетку, перехенько будуть ламати
Вежу гірокоптер, шторм намагається глибоко стрибнути, пішов непогано, але поки 6 секунд нагадуємо, вбивають Гіріча перший раз. Леон ще через 15 секунд буде, ДБшка заходить сюди, 33-й, БКБ намагається трусанути, 33-й, трусить, двох станить непогано, демедж дає по гірокоптеру, ДК непогано, вбивають його, вбивають ще одного, Найтфол робить даблкіл, лишається два живих герої команди BB і на Ембера атака, Коркіт, демедж прокає, мінус, тріплкіл. На ДК гемше підібрати. Я не знаю, як їм вдалося зараз це зробити, так пофайтитись, але просто на рівному місці відіграють вже 10 тисяч, зараз буде ще більше. Да. Тут такі, бачиш, шарди руїни для гірокоптера. Ну, мається на увазі, що плюсові шарди для тундри. Бо Гірич спочатку вдарив шарди, вибіг з них, витратив насправді трохи часу на це, і от ще в одних шардах стоїть. Ну, що з гірокоптеру, ДК, чесно кажучи, байдуже. Там є, до речі, і пір'їнка, да, і батерфляй, але щось no chances. Ну, у мене тепер є таке питання. Роман, яким чином зараз команда Тундра має закинути оцей момент? Бо поки історично по цій грі вони роблять щось кльове, підходять до ворожого хайграунду, і в них щось не клеїться. Так, Да перестань вже вивалювати свого хоста їм на обличчя на цьому. Ага, ні, нормально, йдуть 4 бити. Слухайте, можливо, зараз закінчить карту. Один лейбек, а ще один. Ну, треба на гіркоптері форсити. А там під ДД шторм так непогано лупцює, так? А кріпасики? Є, зараз буде, зараз буде. Найс. Мінус мід, вирівняли одну лінію. І це дуже гарно, що вони намагаються зламати бот. Ну, топ вони не можуть, тому що там Т2, але це велика перевага буде. Якщо в них єдина жива лінія буде пушитись в сторону Бібі, але ніби... Ну, пушитись буде все одно за рахунок одного рейндж-кріпа, але мілішний брак не доламали. Нас важливо, засейвили байбек на гірокоптері. В Next Fight щось, ну, можуть розіграти, але тут теж таке питання, да? У гірокоптера є зараз байбек, в Ембера немає, Ембер підставляється, помирає, і Гіричу придеться дефати хатку в соло, да? Не така... Важкувата, скажімо так, стратегічна ситуація. Ну, Гіріч розуміє, що треба на цього героя купувати. Так, да, треба щось вигадувати. Треба теж вивалювати ракетку свою, да, да, на гірокоптері і купляти рапіру. Єдине, що мені здається, от навіть в тому файті знизу, ну дійсно ж проблемою не було те, що в нього там якась нестача демеджу була чи ще щось. Проблема була те, що БКБшка була... Ну, так сказати, не протиснута. Пасивна, так? Да, та сама. І ти просто з одного стану в інший, а потім хоп-хоп, і ти вже мертвий. Так, тут якась незрозуміла атака, намотали на шторма, але пішла контрінізація від 33-го, нагу швидко вбивають. Шторм дуже лохапе, але БКБ вистрибав непогано. І тут Ліон хексує, сам в хексі, але не страшно. На Ембера атака, Фінгер теж в лотосі вбивають Ембера. До речі, того самого визиває веку, 125 секунд не буде його. Сейва вбиває зараз 33-й. Вони нападали на шторма, але щоб що? Посеред лісу просто знайти халявний кіл, і вони натисли сон, вони купу спелів, а ні, сон не натисли, а що це? А, це був сітка Делюш і так далі. О, ну так, 105 секунд немає, ДК, ну все є, пепсі є, кола є, поїхали. Ну так це ГГ, що? Так, це вони повинні закінчувати зараз, це правда. Хекс ще й з'являється у шторма, зараз будь-яка ініціація в будь-якого з героїв може закінчитися перемогою для Тундри. Ладно, ну, з'явилась невеличка надія. Невеличка надія у вигляді рапіри. Ну що, пісон наги, є блінк, пробувати щось вигадати. Причому це треба робити вже, тому що хатка зламається дуже швидко, нападає зараз на ДБшку. ДБ. Добре, виживає. Ні, не виживає, прокає демедж зоркати. Катагомі вже на тисульт. ДБшка байбекнеться. Ультимейту немає, гірокоптер ловить стан, ні, не ловить, натискає БКБ, гарно його контролять панчом, Найтфол тисне БКБ, б'ється у відповідь, гірокоптер замість того, звичайно, щоб дамажити, він тікає, тому що не може цього робити. Ну це GG. Да. Це GG. Це GG. Ну Тундра, та я не знаю, ну тут, вибачте. Так, пак нормально, пак нормальок. Респіріта з паном. Взагалі паком пах. Це хороший. Пахне паком. От давай так. Давай отак. У них секонд пік, вони зараз подивляться ще, вони зроблять висновки. Я впевнений, що це не бруда на мід. Я не хочу в це вірити, що це бруда на мід. Не хочу.
Це просто... Ні, вона жахлива... Хочу вірити, що Бруда Флейм тут. Вона жахлива, що і на топі, звісно. Але розумієш, на мід це ще, як на мене, гірше. Це собі Бруда, просто... мід... Ага, о, Банпака пік квапи, так? Ні, Пангальєра заберуть. О, ну МК. Ну МК. МК. Ну МК. МК пішов. Ну мамки... Або Шейкер. Шейкер. Шейкер нормально, до речі, я погоджуюсь. Ну МК більше мені просто МК подобається. МК проти Медузи класно. А, МК кайфовище і проти Медузи. Але прикиньте на Шейкері за один бум і всі ці... І Слагер, і Вмерла. Все вмирає. Дуза вмирає. Яка Медуза? Не Дуза, а ця, який? Бруда вмирає за один скіл. Панго на міді не стоїть взагалі проти Шейкера. Просто ідеальна гра для Шейкера. Але він такий, ну, guys, Monkey King is надійно here. I play very надійно. І він Monkey King. А може він Копу захоче, до речі, теж? Ні, Копа не треба. Ну він може захотіти. Я тобі просто кажу, що він може захотіти. Я ж не знаю, ну, я тобі не кажу, що це гарно. Кажу, що він може це захотіти. Просто за бажання тут відповідаю людей. Зрос. Просто захотіти може людина. МК навіть. Це очевидно. Це очевидно. От всі герої тундри, ну вони ж зрозумілі. Ну вони читалися. І найкращих героїв тундру обрала. Ну я за тундру, да. Та ну за тундру, а що робити залишається? Тільки за тундру залишається бути. Якби не це, якби не було. Реально схоже на 2-0 насправді. Ну, коли воно схоже на 2-0, то може це і буде 2-0. Ні, ну звичайно, тут... Аби на хайграунд не коротше, полізли. Я готовий був повірити, що ліворуч можна виграти в доту, якби замість Бруди був би кентавр. Я не жартую. Я готовий був би повірити, що можна виграти в доту, якщо ви хоча б замість пака забанили ПМК цього. Що, ви забанили пака, щоб що? Щоб пікнути панго і подивитися на МК ласт пік, і виявляється, що у вас два мілішника, ніхто не може проти МК навіть встати, і у МК супер фрі гра. Не пощастило, до речі. Просто не пощастило. Це, до речі, анлак. Трошки. Це анлак, так, все-таки. Знаєш, інколи тобі щастить, а інколи не щастить. Оце другий випадок. МК не забанився. Не забанився. Розумієш, ти ж викидаєш кубіки. Рандом, так. І цього разу от не забанився. Не забанилось, блін. Друзі, ну не пощастило, не пощастило. Що поробиш? Точно пощастить нам, тому що будемо дивитися зараз другу мапу разом з офіційним спонсором трансляції GGBet і разом з коментуванням Double Espresso і Скевича. Ну що, друзі, повертаємось до доти. З'являються в нас, хотів би я сказати, цікаві герої, але ні, вони вже всі давно в нас в меті, і ми за ними дивимось кожного дня. Хочу відразу це от офтопно сказати, що Бруда не виграє у Шедодемона. Все, от все, що можна сказати, Бруда з пасивкою не виграє Шедодемона. В тебе натискається Disruption, Demonic Purge, ти помираєш. Так повинна працювати дота, так вона працює. Так і буде. І ти з цим нічого не можеш зробити. Плюс, як ти казав на смайлі, смілей? Безпосередньо смілей дота. Смілей дота, ось, да. Смілей дота теж неодноразово казав, що Шедодемон є одним з найсильніших саппортів. І я під кожним словом підписуюсь, там де сказано, одним з найсильніших. Бо дійсно герой, він тобі і постакає, він тебе і підсейвить, він може і підчепити, він ще й демеджа насправді пропонує теж досить багато. І на лінії може, як на мене, перебувати багатьох саппортів, які до нього приходять завдяки цій відродженій здібності, що ти дав тичку, плюс демедж відсотковий по герою ще залітає, взагалі ідеально. Як немає героя в грі, давай так, на PS5 точно, який робить настільки багато різних функцій, як робить SD. От факт. Навіть якщо ви можете включити сюди шард, і ми теж шард SD, SD включимо, і от візьміть шардом, просто отут Shadow Demon зліва, да? І справа написати героїв, які приблизно можуть робити те саме, ну я не знаю, це немає такого. Через те, якось, блін, я дивився на драфт тундри, вони кожен раз добирають героя, от вони взяли Дума Алхіміка, з яким вони багато грають, ну прикольно, да? Вони такі побачили Медузу, так, оп, клок, SD, і ти такий, ну, зазвичай, от, не знаю, навіть, ну, в мене небагато практики, вона онний, скажімо, з даронами, ти такий сидиш, побачив SD, і всі такі, то може вже напишемо? Тебе просто нуль бажання грати в доту. По-перше, ти не можеш вибрати нормальних героїв проти SD. Тебе герой нормальний? Да. Але проти Shadow Demon'а поганий. І оце, ну, муки вибору в кінцевому результаті написати GG за 20 чи за 22, ну, таке собі. Так. Ого, дякую, що виключив світло. У нас тепер тут ручна робота відбувається. Але ручна робота, я просто світла вимикаю, бо, ну, вирішив це. Так, дякую, що... Дякую, я просто подякую. Так, по рунах 2-2. 2-2.
Загально драфт, оцей от Бібізян, який з'явився, він тут дійсно дуже прикольно виглядає. Як на мене, він і лінію гарно повинен постояти. І найголовніше, я думаю, це те, що він з цим діфузом, він зможе, ну, тут, типу, для нього фрігра. Ну, без жартів, тут для МК просто, ну, немає ніяких проблем. Ти просто натискаєш арену під діфузом, медуза помирає, павучиху ти дуже швидко з'їдаєш теж. Пангольєр, можливо, буде якоюсь такою типу проблемою, бо він що, він може завжди розкрутитися, да, по грі, оце от постанети, дуже неприємний герой, це зрозуміло. Але лінію, то як стояти Пангольєру? А якщо вміє нормально грати, то удачі. А це, до речі, я тобі скажу такий прикольчик. Опа, зараз секунду, тут атака на броду, можливо, до речі, буде кіл. Кеглями не вийшло поштовхати, але... Ну тут ще з алхіміком була відсутня синергія. Мені би було норм? Мужик, напевно, англійською не розуміє, що це було. Я в шоці, якщо чесно. Це дуже дивно. Ну, це був кіл, якби він кинув банку. Причому навіть, знаєш, таку банку, там, не знаю, на 2 секунди накастовану, просто було б легко. Ладно. Так, от що хотів сказати, Пангольєру грати проти Клока максимально огидно, проти Таска максимально огидно, бо ти котишся, ставиться коробка, і ти такий, ну я. Да, ти можеш застрибнути всередину, але є нюанси. Тому не знаю, для цього пангу, який ти кажеш, що може бути якоїсь проблеми. Не знаю, мені просто виглядають зліва герої всі гіршими. І по грі, і якось в тімфайтах, не знаю, цей Клок, проти якого грати максимально огидно, це новий герой, якого. Доводиться в пабліку брати відразу, щоб не грати проти нього. Він прям супер веселий. Мені цікаво, коли вони додадуть Рінгмастера? Ну, так от це є, да? 1 грудня. Додадуть або ні, я не знаю. Мені, до речі, сподобалась теорія дуже сильно, до речі. До речі, легко. Бувають сейва, взагалі без проблем. Мені сподобалась теорія Бафіка, що зазвичай такі от патчі вони випускають перед стадією плей-офф. То загально ми патч можемо побачити там в 7-х числах, да? От десь близько цього. Тому, може, щось і вони викотять для нас. 7-го ж, да? Ну зараз я перевірю. Дивись, чесно, мені вже настільки байдуже. От. Бо, як то кажуть в народі, да? Ваші очікування, ваші проблеми, я нічого не чекаю. Так. Вийде патч, буде класно, я з кайфом його пограю, подивлюсь, почитаю і так далі, але, ну... Сидіти, чекати, оце, ну, F5 тиснути, кімната очікування і тому подібне, не знаю, якось уже байдуже. Це так само, як з четвертим актом, от він вийде зараз, а ми перенесли на місяць, потім ми, можливо, ще перенесли на місяць, ну і коротше, оце все. Так, я собі так клокверко поставив коробку, але Катомі, в принципі, байдуже, він також має чим закривати, ну і вбили тут клока. На жаль, не зміг Дум толком підійти, от, щоб якось там допомогти клоку. Подвіжувати. Тут гарний бошварк. Зараз застанеться алхімік сам. Це було непогано. Але що, алхімік, 21 кріп, 11 в бруди. Мало того, що і в алхіміка все окей. Бруда ще дуже дивний драфт в цього героя. Тому що один неправильний клік павуком, і якби, ну, ти даруєш алхіміку не 3 золота, і для нього це прям нереальний кайф. Тому таке, плюс мені драфт. От навіть якщо хороша атака на алхіміка, якщо він встигне дотиснути ультимейт, не знаю, хіба можливо з шарпшутером, типу, вийде його заберстити, але все одно так собі виглядає. Типу, важко його вбивати. СД завжди за спиною таке. Ну, подивимося, що вони будуть вигадувати, в них же ж є, ну, Торік, напевно, щось мав нормального там надрафтити. От. Ну, мається, для нас, наприклад, да, це ненормально, але, можливо, команда така, блін, в нас тренер імба. Ми йому віримо, довіряємо, знаємо. Поїхали. Що, Міду? 27-10, 11 на 2, як і очікувано прогнозовано. Ти на Пангольєрі чи я? Я? Може, я грав на Пангольєрі в житті ігор 10. Реально? Ну, може, 15, ладно. Але ну так, я розумію, що хочеться побільше на Огромазі ігнатіків покидати. А ти не фанат Огромага? Ну, таке трошки, таке. Він зараз періодично, що, до речі, почало його трохи брати. І мені здається, він реально прикольний, ну, типу, він сильний. Ну, дивись, тут просто, от ти бачиш, наприклад, такі герої є в пулі, навіть в пабліку, так? Да? Якщо є клок, ну, ти не я беру клока, так. Да. І Огр прикольний, але тут тільки хіба що за відсутності якогось іншого героя. Це так само ми в попередній грі, ти про Абадона казав, що він може круто захилювати, так? Да? Може, але
от в тебе є вибір взяти або Абадона, або Клока. Чи Шадоу Демона, чи ще когось. Вони ніби непогані герої самі по собі. Але через те, що є інші ліпші, ти не береш. 3-3. Живе. Easy. Гарно. Вийшов звідси. Друзі, а ще Лотус. Щоб зробити перегляд вирішальних стадій турніру ще цікавішим і підняти настрій усі осінні дні, ми запускаємо розіграш з унікальними призами прямо з інту в нашому телеграмі. Умови максимально прості, тож швидше шукайте посилання під плеєром. Я думаю, що наші модери мають там посилання, можливо, вже якусь активну команду і в чаті. І можете переходити, дивитися, брати участь, лутати свої халявні шмоточки. Та що там, я хочу глянути, я потім гляну. Так зайди і глянь. Ні, ну я поки на це дивлюсь. Ну от потім зайди. Я не був на інті, хочу якийсь прикол з інта. А я не був на інті, але мені ті гнори відправили приколяси. Отак от. Я не викаплучувався зараз. Да, ну, чат, на жаль, ви не бачите вираз кончика, але там, ну, все говорить саме за себе. Так. Ми завтра з тобою ніби знову працюємо, я в 12 стою. Я прийду завтра в джерсі. Уже не працюємо. Хочу тобі, до речі, подарю цю кепку? Не треба мені. Я не ношу кепки. Так, тут помер Клок, намагався він ситуацію витягнути максимум. Лоренов просто... Насправді це супер крутий кіл для Лоренова, бо він залутав експи із Клока і з Тускара, тому прям 10 з 10 для нього. Ой-ой-ой, бруда. Бушварк пішов, ну, такий буває інколи ні в кого. Мієро теж помирає. Кіотака прилітає сюди, тому що, розуміє, дуже така душка на топі, постійний спам кріпів. І подивись, да, тільки хотів сказати. Сакса, знаєш, там йде якийсь файт, Сакса такий, гайс, я в курсі, я знаю, що робити, і просто на руну такий ту-ту-ту-ту-ту з цим ключем. Гайс. Вони зараз, слухай, вони зараз ще і пангаліра вб'ють. Так, поїхали, да. І тут ще коробочка, да? А, батарейка, ну і все, давай. О боже, яка прив'язка від сейва ідеальна. А, от те, про що ти казав. І все, так, ти сюди не їдеш. Все, і він забрав. І вийшов, та ніби може вийти, я думаю, його не вб'ють тут. Ну, МК вийде. Так, МК повинен виходити, так все, ідеально. А, там Катаомі, так, там Катаомі показав, так сказати, як треба виконувати. Ну, тут таке питання, чи мав 33-й бігти за цією руною. Але в загальному, мені здається, навіть не дивлячись, що порона ходить один, це все одно плюсовий момент. Ну, били вони в трьох клока, ну і що далі? Зараз буде спроба бруду з ТП вбити. А, не вийде, тому що білка заважає. Але мінус варт. Теж гроші, теж досвід. І мінус, в принципі, варт такий. Да? Ну, я думаю, найголовніше, що зараз треба робити, це все ж таки трішки підзачілитись на МК і, ну, фармити. Бо, знаєш, це от стандартна ситуація, де ти намагаєшся бігати на МК починати, а в тебе щось не йде, ну, саме з кілами, щось не йде, і потім ти вже жалкуєш про те, що ти пішов з цієї лінії, що ти почав активно бігати, щось робити, просто стій, качай кріпів. Ні, ну тут... Встигаєш вже, да, встигає. Не... З однієї сторони, да, а з іншої, знаєш, тут більше залежить від гравця на МК, наскільки він відчуває момент, да? В такий момент, от зазвичай плей МК з міду, це для мене оцей Golden склад OG, да? Де вони там прям ідеально шарили, коли куди можна як бігти, отут щось схоже. Тут суто від нього залежить, коли треба підфармити, коли прям побігти напасти. Так, але я от якраз таки кажу, знаєш, більше за те, що в деяких гравців оце от відчуття, що він може зараз щось зробити, воно занадто завищене, і ти починаєш намагатися це щось робити, і в тебе ніби як... От тобі як зараз? От зараз вже гарно. Ну буде, там Павичків так він непогано під'їв, от Алхімік встигне цього разу. Це дуже гарний кіл на Мієро, можливо буде Пангольєр кодиться, вони чекали на цю атаку, це непогана Алхіміка. Ой, не Алхіміка, перепрошую, Макако вони ніяк поки не вбивають, ще є трохи ХП, там і палка настакана, Лоренов відгівся на пул ХП, хоч він просто зникла, мінус таск, вб'ють, можливо, і Панго. Ну і в цьому моменті, якщо не буде повторюватися кульбітів з попередньої гри, виглядає так, що якби... Ну, так, може бути дуже швидко. Ми їм ноги, лягаємо спати, оце все. Так, да, оця історія. Ну, окей. В Медуза 5000, типу прикольно. Думу, не хочеться Медузу ультувати, ніби як. Але це ніби теж не є проблемою, можна ультунути. От уяви, вони ультують в Панго. Ну там, ну, чим файтиться далі? Що, шарт кинем і горішок полетить. Ну поки таке, дуже туго виглядає. Ця гра насправді, ну, мені особисто якось виглядає ще гірше для ББ, ніж попередньо. Тут просто ще історія в тому, що ми так дивимось, типу, Медуза то дійсно гарно тримається по нетворсу, в неї там
скоро з'явиться якась манта, та вона з цією мантою буде ще швидше фармити. Але, як на мене, основною проблемою є те, що у вас МК з одним діфузом зможе перебивати вашу медузу з мантою і ще чимось зверху. Як на мене. Так, кіатака, банка, бам, мінус. В нього і там кладеться хмаринка, демеджа, не демеджа, армору просто немає. Там. МК з настаканою палкою відриває якісь нереальні шматки. Ну, Вейтмон з хастою, тут має бути... Ну, котом він не розміняє його ніяк взагалі. Ще кіли, 3000 зверху. Там вже дифуз готовий в... А вже в МК є дифуз? Ну, я так розумію, да, він вже летить в кур'єрі. Ну, ось, типу, питання, да? От зараз медуза буде, наприклад, 8-9 тисяч нетворсу, в неї буде тільки манта. На 8-9 тисяч нетворсу цей герой, я не впевнений, що зможе переживати арену МК і його стан з дифузом. От, типу, бажартів. От, в мене таке відчуття з'являється, але так. Друзі, не забувайте тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції. GGBet показують нам реплей цієї ситуації. Мені реально здається, що Nightfall трішечки сам під банкою в деяких моментах, бо дуже якось він на затупі, знаєш, так робить свої дії, якісь дуже довго банку видає. Ні, але прикольно, ну, щось таке є, але більш цікаво, що він не АФКшить, знаєш. А намагається якось активно. Да, ну дивись, він прийшов. Насправді він відволік. Це ж не те, що прям капець його відволікло від фарму, да? Ну, умовно, типи. Катомі такий, гайс, що я тут роблю? Так, знаєш, таки згадує золоті часи Entity, зараз без Ватсоном нам побігає. Зараз це Фішман стань. Так. От туди би, ой, повернутися би. А зараз я 12 хвилина, я левел 5. Так ти уяви, він, типу, ну по суті, Катаомі, коли грав в Entity, в їх прайм-тайм, скажімо так, він був одним з найтаких мерзотніших, напевно, четвірок, проти яких ти міг грати взагалі. Нагадаю, він там Рікі привозив на інти, на мажори, да? В нього супер противна Віверна. Віверна огидна максимально. Да. Він на четвірці, я пам'ятаю, деякі ігри навіть на Омніку виконував, типу, грав. Тобто в нього такий пул прям, ну я не знаю, як це... М'якше сказати, але це така прям, ну просто тварь. Ні, це таке, це от мерзость. Мерзость, так, да, це мерзость, просто мерзость. І ти проти цього, ну, ти просто не хочеш на карті знаходитись. Угу. Ну, не алхімік, але я вже двічі побачив, як МК фул палку натиснув в цих, в павуків, і нормально їх зафармив, поки на броді чуть-чуть ще економіку підтримує. Те, що немає ульта на медузі, це прям дуже важливий момент, тому що можна заколити сюди ще героїв і або забрати Т1, або і забрати Т1, і спушити. Ну, насправді, дивись, з однієї сторони ніби нічого, да? Блін, 486 золота просто за павуків, ну це капець багато. Це, ну, два сапіка вбив, знаєш, на початку гри. Так, да, з нічого, просто прийшов на спалку. То це, знаєш, це от... Стандартна історія, я, напевно, за приклад, мені завжди подобається казати, потім закінчу свою думку, тут Саксу підчепили, заберуть його, та. МК вже не встигає, хоча намагається якось застрибнути, можливо, Катоомі і вб'є. Там єдине, що є Лотус, він видає свою палицю. Мана з'являється в Тусіка, він летить щодо демона, дуже непогано. Ну, поки щось виглядає так, ніби не вдасться вбити Катоомі, насправді, хоч би і Вейтмону самому не згинути. Як же хоче 33-ті жахнуть в нього. Це просто. Ну, Катоомі помре. МК таку халяву не відпускає. Там, до речі, подивишся зараз на Нетворс Манкі Кінга. Такий, ой, не Манкі Кінга, а Пангор'єра. Такий імбовий. Нормально. Ну це сапортик, який покрутиться, поїздить. Я забув, що я тобі хотів сказати, ти прикинь. Блін. О, ні. Нічого страшного, ти потім згадаєш. Ну так, да, напевно. Зараз. Щось я тобі про Катаомі розповідав. За павуків ми з тобою говорили. Да, о, да. Так ось, про павуків. Оце от, за приклад, мені завжди хочеться навести, коли... Я пам'ятаю, на золоті часи ВП, це якийсь 16-й рік, напевно, був, коли Рамзес грав на бруді. Це ж тоді, да, було ніби? І оце от історія, коли всі такі сидять, ого, чи час Рамзес на міді буде з діфузом всіх розвалювати, і, типу, він вигадав білд і тому подібне. І я просто дивлюсь, знаєш, як, ну, типу, тупо дурник сидить на міді на павучихі, рейдклікає через діфуз. До речі, не по його білду, а вкраденому білду в китайця, в якого 3000 ігор на броді було на той момент. І він тоді, ну це його метовий білд був, який він просто вкрав собі, запозичив, скажімо так.
І всі віддані фанати завжди казали: «Ого, Рамзес придумав білд, нічого собі». А я просто на той момент, я мейнив броду, так тут, до речі, підчепили К'ютаку. Тут непоганий сноубол. О, боже. Ідея була хороша, але... Так, тут розвал. Тут розвал. Друзі, і Т1 веж зараз буде, можливо, теж падати. Сейва намагалася підчепити на гакшот, але далі просто Ларінов стрибає. Виходить поки що звідси білочка. І паралельно павучиху б'ють по лапках. Можливо, загине. Кегля. Не влучивши до демон, да, і Кегля теж не влучила. І я тоді теж дуже багато грав на броді, і я просто слідкував за багатьма прошниками і топами на цьому герої. І я знав, що є один героєць, який грав, і він єдиний, хто грав через діфуз тоді на той момент. Бо всі інші рашили собі або мідас БКБ, типу намагалися робити. Ну такі, знаєш, такі прям ти фармив дуже багато. Або оркіт рашили. Це дефолт був на героя. І там історія якраз таки була в тому, що він не вмів керувати павуками. А, типу. Він просто, от, ти знаєш, він просто все обирав. Це я так. І просто рейдклікав героя. І, типу, коли ти сам на броді мейниш, в тебе завжди було що? В тебе завжди був бінт на павука, на маленьких павуків, на великих павуків. І ти коли заходив в героя, наприклад, ти коли грав проти Кунки, чи коли ти грав проти Темпларки, чи коли ти грав там проти МК, в тебе є, були якісь свої фішки, умовно. Проти МК ти брав собі завжди баклер, і коли ти заходив в файт, ти пускав спочатку тільки великих павуків, тому що до фейзів і сьомого рівня він тебе не вбивав, да. І ти через великих пауків ти байтив на палець, він додавав палець, потім ти маленьких ще пускав, і ти його вбивав. Типу, ну коротше, було дуже багато фішок, а там тупо без мозка гра була. І ти завжди, типу, фідив цим павкам, тому що, якщо я вам нагадаю, раніше павуки дуже дорогі були насправді. Ти коли їх вбивав, там ти міг. Ти навіть якщо не фідив 10 павуками, ти міг віддати там щось близько 120. Ну, типу, можна було машину купити. Ну, да, реально. Тому так, і зараз ти таки дивишся, скільки він павуків вбиває. І не так багато насправді золота заробляє, як раніше міг би заробити герой. Тому тут таке. Так Сакса помирає? Що він поки цю гру прям нормально так накликає? Так, такий трошки снейкінг вайп, але насправді байдуже. Ну, так, є таке. Ну, типу, К'ютака в боті, натис на нього дабл демедж, він його уже другий раз намагався вбити, тому що перший раз він побачив, кого відійшов. Ну, помер на глуку, окей, але... Знову ж таки, в що виливається цей кіл? В нічого. Тому, да, ну, глянь, типу, рахунок 8-13. Ти такий думаєш, ну, рахунок, в принципі, нормальний. А потім тобі показуєш, що це всі смерті клока, ти такий, та, ну, окей, і байдуже, в принципі. Нічого ж це особливо такого поганого не робить. Ну, трохи віддає золото, але, блін, ну, хтось має десь підставитись, померти, ще там щось, і... Головне, що це не якийсь кор. Алхімік, знову ж таки, 13 тисяч, всіх є гроші. Ну, зараз тундра що? В Рошан? Да, навіть вже в Рошана. Ну от, все, поїхали. Вони вб'ють Аегіс, яким, як має, хіба, я не, от, теоретично навіть Медуза має всіх повбивати, коли в неї Панго 7 тисяч, 8-200 брода, яка прийде натисне орки. Ну от, павуки в файті не живуть взагалі, да? Вони згорять від Радіка, від землі, від ще чогось. Що, ну Оркіт, ну бити він не зможе, немає БКБ. Ну коротше, не знаю. Да, тут такі герої праворуч, ти на броді тупо не знаєш, що тобі робити. Єдиний, певно, гарний барі був, це якось спробувати виграти лінію, але як ти її можеш виграти взагалі, не зрозуміло. І потім, типу, завдяки цьому сноуболити вбивати якось героїв, але... Ну, типу, тільки якось затягувати в лейт, бо ми бачили, да, неодноразово, як виглядає оця от борда в лейті. Ну, герой реально дуже сильний і з талантами. Да, але... Але як? Це раз. Друге, ти не хочеш затягувати в лейт з алхіміком, того що, от подивись на всі аганіми в грі, кло, ну, та, шаду, і ти такий дивишся на це, ну, а якщо ти вже говориш про лейт, це станеться, і, ну, не знаю, ну, от К'ютака покотився. Ну, до речі, в нього, звичайно, нетворс такий прям геть маленький, але от якщо докупить аганім, ну, коли докупить, це буде непогано, корисно буде. Блін, ну тут реально аутдрафт просто. От теж момент, так? Да? От і Бафік з Артуром сказали, що просто герої жахливі, і да. Це ми теж, і зараз по грі. От в них же ж є Толік, так? Да? Ну от Толік сидить, я тренер. Оцей провітрювач. Так, Толік провітрювачся. Ну от він сидить, от яким чином, ну типу, ладно там буває, от на днях я дивився якусь там... гру, талони грали, вони на 23-й взяли Ембера і їх закрили Хускаром. Ну, окей, вони програли. А тут, ну, в тебе от одна лінія, друга лінія, третя, і вона, і кожна лінія погана, і по грі теж погана. Взагалі не зрозуміло, що відбувається. Як так, типу, в загальному було подрафтити, дуже дивно виглядає.
Тут Сакса просто виграв мільярд часу, а це пограв боулінг. Але, ну, нормально, він в боулінг я приблизно так само граю. Я не влучаю взагалі по цілях. Та не страшно, не найгірше. Головне, оце от, не перемога, а участь. Угу. Ну, тут поки гра відбувається максимально під диктовку Тундри, вони зараз можуть спробувати взагалі виграти тут бійку без шансів, тому що вирішили подефати свій Торментор Бібі, там Панголіра відходить уже під Думу, Медуза накричала, але, ну, стелиться арена, вони заберуть Торментора, що далі? Просто тип-ауту зроблять, можливо. Так, чий кур'єр? Опа, ой, Шардом з нейтралочкою. Ладно, нейтралку він забере, але от шард неприємно. Не пам'ятаю, тільки як шар додали на МК, всі такі, боже, що за крінж, це руїна, туди-сюди. А зараз, уже коли навчились ним користуватися, ці такі, так, ну, да, треба це, от другу шмотку грати, третю. Так, да, да, це дуже популярний предмет, апгрейд на героя, це правда. Зараз з лічем, до речі, так само. Ліч чого став такий популярний? Ну, окей, там в останньому патчі чуть щиток підняли, це тобі дозволяє розкачуватись, типу, через перший, третій, просто щит в один брати, ага. Але всі рашать шард, ти просто приходиш, ставиш шард, і ти під час Sinister Gaze можеш спеле кастувати, да? І ти просто солиш героя. І коли зрозуміли, да, які фішки в героя є, ну, що з цим шардом, і всі почали його за рахунок цього спамити. Ну, це основна ідея. Цей Мелодіж починав ще за Наві робити, він досить давно вже, ну, він досить довгий час, насправді. Вони от всі ці квали, які грали з початку літа, напевно, він награв на лічі. Він рейтив героя, тому загальні ідеї були такі. Гарна палка, нападають на МК, але в МК є ще, до речі, БКБ, може його натиснути при потребі, приходить СД, кидає Соларку, Катаомі, під батогом бафом намагається втекти, але не виходить. Ну і, до речі, зараз можуть тут, в принципі, Бібі, мені здається, можливо, нафідити, тому що тундра ніби підходять. Так, Nightfall. Но в нього є ще Aegis, і мені здається, вони цілком очевидно і зрозуміло віддають його, він дуже довго пожив, ще бабайте броду на себе, брода помре, той момент, до речі, про який ти казав, просто отримає пуч, стоїть на місці, нічого не може зробити, який атака, з ультимейт завершилось, ну, двох сапіків били, далі що? І навіть зараз, так? Да? Ага, 33-й каже, я не відпускаю таких оце. Булок. Ну от навіть зараз в них просто немає дамагу. Я хазаю, чесно, як битися. Вони якісь кіли знайшли, але не через, не знаю, через якийсь демедж, да? А просто через те, що от підловили одного героя і вийшло якось так покайтити, нюки покидати і тому подібне, і все. Були б тундра, наприклад, ближче один до одного і швидше за рахунок цього зреагували, можливо, навіть і сапіки не померли. Важко, важко щось вигадувати, борда взагалі не дуже толкова. Ну, тут не через героя, а через іншого, через Shadow Demon просто, який не дає грати. Він наскільки імбовий все-таки герой, я не знаю. Ну, да, є. Ти бачиш SD і такий, ну все, ну, ну і що робити. Він, звичайно, не любить... Що? Що? Що він не любить? Стрибунців, типу Пак, Шторм, Квапа, Ембер, Вид Спіріт. Ну просто щось стрибає на нього і форсить його тиснути бурж, там, не знаю. Коротше, дізраптити себе і пробувати ініціатора. А тут ніби є як Пангольєр, але Shadow Demon стоїть супер далеко, тобі на Пангої, напевно, не хотілося б це робити, а щось ефективніше. Але, ну, доведеться комусь це робити, стрибати на СД. Да. Якщо вони спробують якусь ініціацію влаштувати на Shadow Demon'а і попробувати без нього побитися, мені здається, може бути трохи ліпше. Але для цього Тасіку Блінк, напевно, треба купувати. А він на Тоскарі Блінк ніби не робить. Ага, Лінка, Лінка, Лінка Дум, Банка. Ні, Лінкен нормальний проти Дума. Кіраса. Просто що за жесть шмотки, я не знаю. Ти дивишся на Банга, там по 10 тисяч, тут уже кіраси, які з'являються, тут люди тільки БКБ дороблять. Опа! Ну, щось МК каже, ну, давай. Подивимося, в кого якби карате сильніше. Катаомі. А Катаомі робить блінк, добре, він купив барабани. Дум від 33-го, ну, 33-й так. Не переживає особливо. На рахунок кулдаун, ну, поки кіл є кіл. Ага, і тут кіотака котиться, а його тут якось зупиночка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, там прям дуб, там прям кінець уже телепорту був, важко було підловити. Банка за кіотакою на базу вже просто на 24-й хвилині девлі тумбра. Можуть собі це дозволити, їм нічого взагалі не можуть. А,
А можна було так на першій? Я просто не розумію. Вони вирішили, знаєш, що в першій грі, де вони пару разів закинули, що ситуація була трошки хитка, бо там купив би гірячу рапірку трошки раніше, можна було б і закинути, тут вирішили зіграти. Ну, поки в цій грі, не знаю, фейлів ніяких не було. Ні від кого, ніби як, нічого особливого, фіда якогось безтолкового. Опа, отам соларочка, що зверху. Ай, блін, так соларку пофіксили, да? Мертва шмотка, я не знаю, вообще не хочу. Так, блін, в тебе і так не ще доведе мені, типу, 3000 хп на 10-му рівні. Да. А з соларкою там, ну, тебе взагалі фіг об'єш. Ну, білді не такий планується, нормальний. Яша, ну, от, скажи, ну, ти дивишся зараз, типу, ну, БКБ, Оркіт, ок, але дивишся на квікбай на Сі і такий, щось якось, не знаю. Є відчуття, що якщо вона буде, або якщо не буде, нічого не зміниться. Факт. От добре, от що б ти купив? Я? Так. Да. Я би, знаєш, що по приколу? Бо я б соларку купив. На броді? Ну ладно, ладно, ні-ні-ні. Я би по приколу почав збирати собі, типу, я би сплітпушив. І я би просто збирав собі Bloodthorn Manta. Я би просто заходив в героя Bloodthorn Manta і пробував би вбити. Опа, глипнір відимка. Пам. Або, насправді, тут норм ідеєю було б спробувати вийти в такого, типу, а-ля Кіраса, отакі, типу, борда, яка просто зможе пожити в файті, трішки виграти часу. Я розумію, що ти, знову ж таки, ти граєш в Shadow Demon, він створить з тебе ілюзії і тому подібне, але вибору в тебе вже немає. А завдяки, типу, якійсь умовній там Кірасі, завдяки якомусь там мовному башарочку чи ще подібним артефактам, ти зможеш просто часу виграти трішечки для медузи. Може, вона когось вб'є, знаєш, типу. Ага. Бо, ну, в нас, ну, ми програли вже на стадії драфту. Я на броді тут не хочу грати. Я би тут не грав на броді. Я би, як тільки побачив героїв праворуч, я би сказав, мужички, я міда здагон. Ну, типу, я просто буду фармити. От мені раніше, для мене був супер еталонною бродою, яка, мені здається, прям заходила в кожну гру, як Фейтб'ян грав. Він купляв якийсь там, типу, аркани пайп і, mm-hmm. і робив хекс. Було, так, да, це круто. От для мене завжди це виглядало, знаєш. І це в таймінг прикольний. Типу, пайп дозволяє якісь там прийняти ранні файти. Я не кажу, що тут пайп треба, да? Він міг купити, не знаю, щось інше. Ну окей, навіть там пайп, не знаю, боже, Крімсон. Ну, коротше, якусь ауру, да? Да. Грівси купляли часто, просто брали грівси хекс. І це виглядало прикольно. Ти приходиш з павуками, накинув хексу і далі намагаєшся щось собі робити. От це було якось, не знаю, цікавіше. Дорожче, звичайно, але другим слотом нормально. Бачиш, тут проблема в тому, що ти з павуками не прийдеш. Ну, типу, бо ти спробуєш з ними пройти, знову ж таки, ти сам казав, Asset Spray Radic, Палиця, Scratch Thirst, типу, занадто багато АОЕ спалів у команди Лундера для того, щоб пробувати через сумонів якось. Це вже питання до Анатолія. Я... Так, це факт, це факт. Олік щось трішки заруїнив. Таке було. Талянчик не тут. Так, ну там смок на смок, опа. Привіт. Сейв щось взагалі... Дуже погано старт, а культа від Ларінов пішла, ну арена така. А, ну ніби нормально. Ні, нормально, нормальна арена. Ні, нормальна арена. Нормальна арена, медузку там теж б'ють зараз. Ну, як то кажуть, друзі, щасти. Щасти вам, друзі. Та, тут Бере станіть, він поки що живе, там нормально так залітає в голову. Тріпл кіл, як ми бачимо, вже для Ларінова. Паралельно ще й намагався 3-3 підчепити павучиху, але вона втекла звідти. Ну, загально можна вже прописати і йти відпочивати. Я думаю, що можна не витрачати наш з тобою дорогоцінний час і наших глядачів. Дякую величезне. І ми можемо потроху вже готуватися до наступної серії, тому що щось там... Щось трішечки легковато йде. Можна? Я би хотів глянути на камеру,